Закон про внутрішньо переміщених осіб, або, простіше кажучи, про вимушених переселенців, підписав президент Порошенко. Верховна Рада проголосувала за документи ще 20 жовтня. Закон визначає статус вимушених переселенців, регламентує, які документи вони мають отримати. Але головне, у папері передбачені безоплатне проживання утікачів впродовж 6 місяців, безкоштовне харчування на місяць, допомога з лікуванням, навчанням та влаштуванням на роботу. За останніми даними, в Україні кількість внутрішніх біженців становить 466 тисяч осіб. Однак щодня ця цифра лише зростає і, за словами президента, стала найбільшою в Європі за останні роки. Ми маємо знайти і запропонувати шляхи вирішення проблем кожної окремої родини, кожної окремої людини для того, щоб пережити ці дуже непрості часи.